14 вересня відбулося засідання позачергової 11-ї сесії Солотвинської селищної ради. Роботою зібрання керував голова Солотвинської громади Василь Йовдій. На порядку денному були актуальні питання, що потребували невідкладного розгляду депутатами. Передусім зосередили увагу на бюджетних питаннях. Зокрема, внесли зміни до бюджету на цей рік та затвердили звіт про виконання основного фінансового документу громади за перше півріччя. Солотвинський селищний голова Василь Йовдій зазначає, все, що було зроблено у громаді за цей період, відбулося лише за кошти громади, без допомоги з обласного чи державного бюджетів. Лише на капітальні ремонти доріг загального користування місцевого значення, які перебувають на балансі служби місцевих автомобільних доріг області, витратили 18 мільйонів гривень. У планах продовження цієї роботи, однак без допомоги з обласного бюджету не обійтись. Маємо новий проєкт на дорогу місцевого значення загальне користування вулиця Добрік. Вартість 13 мільйонів. Було б нам приємно. Всім мешканцям територіальних громад. Село Добрік, яке 40 років не має дорогу. Якщо в разі профінансують цю дорогу, нам було б приємно. Натомість освітня субвенція при потребі 200 мільйонів цього року становить всього 107. На наступний рік буде важкий бюджет. З налоги, як ми попрацюємо, як ми узаконимо багато речей, це залежить багато від вас. Мусимо робити цю мережу, але в той же час маємо враховувати, що не маємо права економити на освіту. Не маємо права не надати учням доступ до знань. Як наголосив голова громади, було би правильно, якщо б громади мали можливість контролювати місцеві податки. Адміністрування або ж інші податки, да, то правильно. Було б правильно, якщо передали, щоб ми хоча б мали контроль. То у нас, виходить, приймаємо нормативні акти і взамін від податкової адміністрації не маємо жодної інформації, хто заплатив налоги, як заплатив налоги, чому не платять налоги і речі вплинуть не маємо на то. То це правильне рішення, якщо дадуть нам можливості адміністрування податків, то було б плюс. Але це має бути прийнятий закон. На сесії були підняті інші важливі проблеми, зокрема, щодо затримки з боку Кабміну в частині надання певних послуг у ЦНАПі громади. Центр надання адміністративної послуги, Солотвинська територіальна громада, без жодної підтримки, зробила капітальний ремонт, придбана техніка. Але на даний час ми вже другий місяць, маючи за рахунок місцевого бюджету куплене обладнання для надання посвідчення водія і реєстрація автомобільного транспорту, не дають на Міністерство юстиції другий місяць відповідну декларацію. Затим внесли зміни до порядку програми, які були прийняті раніше, зокрема, розвитку системи водопостачання, благоустрою і озеленення, фінансової підтримки Центру первинної медико-санітарної допомоги селищної ради і Нижньоапшинської дільничої лікарні та інших. Також селищні обранці передали в оперативне управління комунальному підприємству Агентство регіонального розвитку і транскордонного співробітництва Солотвинської селищної ради будівлю колишнього міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Тут облаштовують сучасний бренч-офіс для фахівців, які будуть працювати над розробкою грантових проєктів для розвитку громади. Насамкінець депутати затвердили кандидатуру на посаду заступника селищного голови з питань діджиталізації. За пропозицією Василя Йовдія, ним став Юрій Дан, який до цього часу займав посаду начальника управління соціального захисту населення та захисту прав дітей Солотвинської селищної ради.